Власне, до оперативних подій на початку цієї ефірної години коротко обговоримо про те, що ж відбувалося у нас цього ранку і минулого вечора, і які нові деталі з'явилися щодо ключових подій. Зокрема, Міністерство закордонних справ України вже підтвердило, на жаль, довелося підтвердити нашим дипломатам загибель українців у Венеції. Деталі цієї трагедії ми обговорювали трохи раніше. Я коротко повторю, що там у Венеції із стакади зірвався автобус, от уже за оновленими даними, майже 30 метрів пролетів цей автобус і впав униз, і за наслідками цієї трагедії загинуло більше 20 людей, є багато поранених. З'явилася над ранок інформація із преси про те, що серед загиблих є й українці, і ось уже українське посольство в Римі і генеральне консульство в Мілані повідомляють, що справді п'ятеро українців загинули у цій трагедії, у цій аварії. Власне, і в коментарі 24-му каналу наші дипломати повідомляють про те, що займаються зараз якраз допомогою, всі надають усю необхідну допомогу тим нашим громадянам, які постраждали, яким можна ще допомогти, ну і, власне, допомагають рідним і близьким у тих, хто загинув у цій ДТП, тримають на контролі лікування наших громадян, встановлюють зв'язок із родичами, ведеться така дипломатична робота. Поки що інших деталей стосовно того, хто ж загинув у цій аварії серед українців, немає, але от справді про п'ятьох постраждалих, про п'ятьох загиблих підтвердження надійшло. На превеликий жаль, сталося це вночі, якраз нагадаю, в Італії, в Венеції зірвався автобус із дороги. Серед новин, які от буквально щойно з'явилися, це підтверджені вибухи у Кривому Розі. Олександр Вілкул повідомив про них раніше. Я нагадаю, Кривий Ріг декілька разів з певною періодичністю росіяни обстрілювали ракетами «Іскандер». Зараз ми точно не знаємо, що це було, але є вибух, і він підтверджений якраз місцевою владою і представниками якраз оборонної адміністрації, скажімо так, міста. Тобто продовжує ворог бити по Кривому Рогу. Деталі ми очікуємо трохи згодом якраз від Олександра Вілкула чи інших джерел, які можуть повідомити ці деталі стосовно Кривого Рогу. Як правило, ворог там б'є по різноманітних об'єктах інфраструктури, промислової, транспортної, цивільної тощо. Ну і росіяни пишуть про деталі нічної атаки безпілотниками по різних областях і містах і об'єктах якраз прикордонних з Україною. Йдеться про Курську, Білгородську, Брянську області, де було зафіксовано за версією Міністерства оборони Росії більше 30 дронів, безпілотників цієї ночі. Якраз щодо Брянщини є уточнення. У військову частину в місті чи селищі Карачеве прилетів дрон біля трьох о третій годині ночі. Я з російської просто по ходу перекладаю. Це якраз російські телеграм-канали пишуть. От бачимо на мапі позначено точку, де розташоване це містечко і військова частина, номер 55443, тобто дві п'ятірки, дві четвірки, три, от такий номер порядковий цієї воєнної частини, ось і місто, де вона розташована на Google карті. Прилетів безпілотник літакового типу, подібний на літак, і вибухнув там на території цієї військової частини, тобто його збити якраз росіянам не вдалося, але повідомляє Міністерство оборони Росії про те, що їм більше 30 дронів вдалося нібито знешкодити та знищити цієї ночі у ході масованої атаки по трьох російських областях. От така от історія. Ми ж перейдемо до розмови про міжнародні події. Мабуть, головною новиною вчорашнього вечора в самополітичному, скажімо так, світі стала відставка, раптова відставка спікера Палати представників Конгресу США, Нижньої палати, Кевіна Маккарті. Нагадаю, що передували цьому голосуванню події діалогу і намагання домовитися про компроміс навколо фінансового плану фінансування дії і роботи федерального уряду США, аби уникнути шатдауну. Зараз Сполучені Штати входять в новий фінансовий рік і потрібно проголосувати за видатки, за бюджетні питання на наступний рік. І якраз це питання завжди є каменем спотикання між обома партіями, які дебатують, полемізують навколо того, якими мають бути видатки і навколо
навколо бюджету.